Почесної варти окремого полку президента України імені гетьмана Богдана Хмельницького. Оркестр Почесної варти – це унікальний різножанровий творчий колектив, у складі якого більше 50 виконавців на духових інструментах. Разом з військовослужбовцями Почесної варти колектив забезпечує зустрічі президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра, міністра оборони, президентів і міністрів оборони, офіційних осіб іноземних держав. Нещодавно створений бігбенд-оркестр бере активну участь у джазовому житті країни, а у 2016 році бігбенд з успіхом виступив на параді бігбендів Всеукраїнського фестивалю «Зимові джазові зустрічі» імені Євгена Дергунова. Творча діяльність колективу спрямована на розвиток і відродження національної культури України. В репертуарі бігбенду звучать кращі витвори джазової музики, а сьогодні вони відкривають Big Band Military Fest Jazz в погонах. Отож, ми представляємо оркестр Почесної варти і починаємо.